Друзі, вітаю, слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на радіо НВ триває в студії. Працює Богдана Мосов. Наступні дві години проводимо разом. Будемо зараз говорити про безпекові гарантії. От, власне, за інформацією змі, заступник глави адміністрації президента Росії Дмитро Козак свого часу переконав Володимира Путіна, що досяг попередньої угоди з Україною щодо відмови відступу в НАТО. Однак, президент Росії відкинув його слова і розпочав повномасштабне вторгнення. Про це повідомляє Reuters із посиланням на трьох співрозмовників, наближених до Росії. Російського керівництва, які говорили на умовах анонімності, йдеться про період до широкомасштабного вторгнення. За словами співрозмовників видання, Дмитро Козак повідомив Путіну, що на його думку угода, якої він досяг з Україною, позбавила Росію необхідності проводити широкомасштабне вторгнення. Коли Путіну представили угоду козака, він чітко дав зрозуміти, що незадоволений поступками, та планує окупувати територію України. Два з трьох співрозмовників видання повідомили, що по Штовх до завершення укладання угоди був відразу після вторгнення Росії 24 лютого. Після 24 лютого козаку дали карт бланш, дали йому зелене світло. Він отримав угоду. Він її повернув. І вони сказали йому прибрати все. Все було скасовано. Путін просто змінив план походу. Повідомляє джерело. Третій співрозмовник Reuters, якому про події розповіли люди, які були поінформовані про дискусії між козаками і путіним. Заявив. Що козак запропонував угоду Путіну, але її відхилили безпосередньо перед. Вторгненням прес-секретар Путіна Пісков заявив у коментарі Reuters, що угода не має абсолютно ніякого відношення до реальності такого ніколи не було. А радник президента України Михайло Подоляк заявив, що Росія використала переговори як димову завісу для підготовки до широкомасштабного вторгнення однак, не підтвердив, чи була досягнута попередня угода. Ось така цікава інформація, про яку пише видання Reuters, Ми її обговоримо. Із Олегом Саакяном, політологом, який зараз прибуває на зв'язку зі студією Радіо НВ. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні. Героям слава вітаю вас. А Як ви бачите, от враховуючи, як розгорталися а, події, от під час широкомасштабного вторгнення і перед ним, а чи дійсно, от козак, і мабуть його візаві Андрій Єрмак, тоді досягли певної угоди, в якій Україна відмовлялася від вступу в НАТО? Ну, я думаю, я би не відкидав би того, що це може мати місце, тому що розуміємо, в якій ситуації тоді знаходились Росія, Україна, світ. Пам'ятаємо, що в Україні впродовж місяців відмовляли в. Поставках зброї на українські запити вводити санкції попередньо по Росії не збиралися, хоча ми час говорили про те, що напад відбудеться. Тобто, в принципі, Україна знаходилася ситуацію, коли весь світ не вірив в те, що Україна взагалі зможе чинити опір, і цілком вирогідно, що в певних перемовинах з Росією Україна могла розглядати для себе можливості піти на якісь поступки. Питання НАТО можна навіть подивитися, як по медіа і по комунікаціях влади. Очевидно, скажімо, як мінімум по ньому знижувались очікування в суспільстві і прощупувалося, чи українське суспільство прийме чи ні можливість відмови від вступу в НАТО там в пев за певної перспективи, певні перспективі, а Якщо там будуть домовленості або якісь інші компоненти, тобто така річ прощупувалася. Інша справа, що знову ж таки просто потрібно розуміти, що в тому контексті а, можливо розгляд таких. А, Таких варіантів він був покликаний або був спровокований скрутною безпековою ситуацією після агресії Російського Федерації. Зрозуміло, що жодних розмов взагалі про це не могло бути, і ми бачимо чітку позицію української влади що по питанню НАТО. Ніхто нікуди не буде рухатися ані в бік, ані в сторону, ані на йоту від курсу записаного в конституції України, а септу від вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Інша справа, що взагалі ця стаття в Reuters, вона більше нагадує зараз інформаційну спецоперацію, тому ж з одного боку розмивається джерело її версії. Ми бачимо, що це ніби три джерела, і кожне з них дає, ніби. Одну ту саму інформацію, але з, різни, з різними а, часовими рамками, з різними неточностями, для того, щоб не можна було сказати точно, як відбулося, і відповідно хто ж саме, скажімо, зливав інформацію і поставити питання руба перед пісковим або іншому, що дивіться. От ви чітко, в той день, в такий час, в тому та -то кабінеті була інформація передана. Ні. Тут нібито одна бабка сказала, але просто з трьох наближених джерел. Раз, два, що робиться цим? Відповідальність вся вішається на Путіна. Що нібито взагалі то російська влада діяла раціонально, але от сам Путін в останній момент вирішив взяти і таки піти на авантюру. Тобто авантюрист в цьому випадку Путін, а не російські еліти. От навіть Козак, який там один з яструбів, і той бачите, як раціонально діяв. А третій момент це актуалізація того, що нібито російські вимоги мали раціональне підґрунтя під собою. Цебто не те, що Російська Федерація з. Початку 2000-х фактично почала розвивати систему пропаганди на військових рейках. А з 8-го року, після Мюнхенської заяви Путіна, фактично війшла в таку собі, почала реконструювати в себе фашистську ідеологію і реваншистські настрої по відношенню до своїх сусідів. Це нібито відкидається в сторону. Йдемо про те, що це просто щоб країна не вступила в НАТО, це безпекові інші аспекти для самої Росії, що ми розуміємо, що лише є виправдання. Але тим не менш, після прочитання цієї статті складається таке враження, що ну та, в принципі, десь вони там раціонально діяли. Це просто Путін з, з глузду з'їхав в останній момент, і через це фактично відбулася агресія. Тобто, треба просто все повернути назад, Путіна прибрати, але всю систему залишити, тому що ну. Ніяких претензій до неї, власне, та її нібито і немає. Тому мені здається, що ця стаття сама по собі є спецоперацією, маніпуляцією російською, в якій просто Reuters використовується як майданчик, через який відбувається ця інформаційна, ця інформаційна інтервенція. І потрібно чітко розуміти, які інтереси вона переслідує, які меседжі, побільше, який наратив вона просуває для західної аудиторії. А ви маєте на увазі інформаційну спецоперацію зі сторони оточення Путіна, яке хоче його позбавитися, чи як? Я думаю, що оточення не готове на сьогоднішній день позбавлятися Путіна, але чітко прощупує для себе варіанти збереження. І думаю, що декілька різних груп ведуть зараз свою гру для забезпечення власного майбутнього. Це можна побачити не тільки по подібних статтях. Але і по активності ряда російських можновладців по перестановках всередині кремлівських впливів, по силовому блоку, зокрема, давайте не забувати, хто такий козак ще, з якого відомства він вийшов, і що в даному випадку фактично поза взагалі стороною залишаються взагалі військові. Тобто, в цій статті, ніби взагалі немає ролі військових, вони не суб'єктні, вони є стороною підневольною. Тобто, з нашої уваги, виводиться із підвідповідальності всі, і силовики, і політичне керівництво всі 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 окрім Путіна. Оце це той загальний присмак, який має залишитися у європейського можновладця, який прочитає цю статтю. Але е, в продовження цієї теми ще хотілося б звернути увагу на те, що от зараз Андрій Єрмак разом із ексгенсеком НАТО Андресом Фограсмусеном презентували гарантії безпеки для України. А ми Пам'ятаємо, до речі, що ці гарантії почали розроблятися якраз в той період, про який йдеться у цій статті, і під час оцих от подій пропонується залучитися гарантіями країн Європи, США, Канади та Туреччини, щоб ці гарантії діяли, поки ми не вступимо в НАТО. Але навіщо нам тоді ці гарантії продовжувати, якщо ми все ж таки плануємо вступити в НАТО? Що ви думаєте про такий план і чому от він зараз от продовжується? Я думаю, є декілька причин. Перша, це енерція. Він вже був заявлений з самого початку, гра почалася, і, відповідно, просто на певному етапі відмовитись від неї ну, якось несерйозно. А Енерція вже задає свою, свою динаміку в це вкладені зусилля. І, відповідно, я думаю, що домінує думка: а чому б не мати ще і це, якщо вже процес запущений раз. Два. Зрозуміло, що. Вступ в НАТО України це не перспектива найближчих місяців чи найближчих років. Все-таки це перспектива там середньої довгострокової дистанції, і на цьому на цій дистанції важливо мати певні домовленості безпекового характеру і гарантіями. Звісно, тут мені здається занадто гучне слово, тому що багато в чому цей документ він є продуктом, скажімо, старої системи, яка на наших очах тріщить по швах. Він, звісно. Значно кращий від Будапештського меморандуму, значно деталізованіший, але, тим не менш, жодної гарантованості його імплементації, його виконання ніколи Україна не зможе досягнути. Тому що кожна з країн може на власний розсуд взяти і не виконати його і нічого не буде за це. Є якісь, скажімо, примушувальні механізми або механізми відповідальності, якщо якась країна гарантів не виконає. Немає і бути, не може. Тоді ніхто не підпише. Чи є якийсь механізм, щоб у випадку А робиться Б впродовж там, 12 годин, наприклад, мінуючи консультації, одразу конкретні кроки? Ні, такого також неможливо, тому що традиція сьогоднішня, вона передбачає перед тим консультації, тому що і внутрішня політична архітектура цих країн вона не передбачатиме автоматично, наприклад, в вступу війну або автоматичного надання зброї, або ще чогось автоматично. Все одно все це пройде через парламент, все одно все це пройде через уряд, і там можуть бути затримки в часі, а може бути взагалі коригування позиції. А все це гарантіями. Звісно, складно назвати. А, але окей, це набагато краще ніж буде меморандум. А, і точно крок вперед, і точно намагання прощупати принаймні, як можна унормувати той режим допомоги Україні, який вже існує зараз, для того, щоб він продовжувався на більш довгу перспективу, щоб не існувало ризик ризика того, що в певний момент допомога Україні а, може знизитися, тому що нібито ну. Війна в нижчу інтенсивність стала або Україна, наприклад, перемогла, але залишаються ризики того, що за рік-два-три може знову Російська Федерація почати агресію. а Україна може залишитися сам на сам. Для цього цей документ він точно є кроком вперед. Але ще одна слабкість його, окрім необов'язковості обов'язковості імплементації, це те, що ми живемо в світі, де панує перш за все інформація, і перш за все ставлення до цієї інформації, і сприйняття. І коли ми говоримо зараз про ці гарантії безпеки, фактично ми левову частку уваги відволікаємо на них від інших питань. Зокрема, цей документ жодним чином не покриває питання майбутнього Росії, того якою має бути Росія для того, щоб бути безпечною для світу, а те, що Росія на українській території і за рахунок України як виклик кинула світові. Воно далеко стосується не тільки України. Це і еридентизм, едентична війна. тобто всі, хто російськомовні, це означає росіяни. А якщо росіяни, це суверенне право Росії, на чиїх би територіях вони не жили, і паспорт якої країни в них би не був би, брати, і їх анексовувати, окуповувати і взагалі робити з ними все, що захочуть, вважати своїми. Це і реваншизм. Це перекраювання кордонів, це і агресивна пропаганда, і знищення фактично як такої правди, і використання засобів масової інформації для дезінформації і в агресивній формі, і багато чого іншого. Все це, це фактично виходить за рамки цього документу. І якщо Україна зараз не врівноважить дискурс питаннями майбутнього Росії, питанням безпечної Росії для світу і для України, того, як має змінитися Росія? Можливо, має бути демілітаризована зона вздовж кордону. Можливо, потрібно обмеження по кількості озброєння. Можливо, треба говорити про денукляризацію Росії, про а, репарації і контрибуції з боку Росії, про тих українців, які були депортовані до Росії, про забезпечення їх прав і повернення тощо про мільйони українців, які проживають на теренах Росії, і чиї права на мову освіту тощо не забезпечуються. І далі по списку можемо дійти до дуже багатьох питань, які вже зараз потрібно підіймати. Для того щоб в майбутньому не створили ситуацію, коли скажуть, ви ж хотіли гарантії, от вам гарантія. Ці питання ви ж не підіймали. Ну так вибачте. Україна має навпаки отримати чільне своє місце в проєктуванні безпечної для світу Росії і забезпеченні своєї безпеки не тільки на власних територіях, але перепрошую і за її периметром. Її безпечна Росія це питання першої гарантії безпеки для України. Ви власне згадували про важливість інформації сприйняття інформації, так і тут знов таки хотілося б повернутися до статті Reuters, де і ось цієї угоди козака. Про буцімто наш невступ вступ до НАТО після цього чи не складеться от певний міф про наші неіснуючі чи можливо існуючі зобов'язання? От в цьому контексті згадується, як перед широкомасштабним наступом Путін по всіх усюдах розповідав, що НАТО обіцяло Горбачову не розширятися у 90-му році. Тоді йшлося от про віртуальну обіцянку, яку Горбачов, ну, по факту не давав. От чи не не йтиметься, чи не розгортнеться тут проти нас іще інформаційна атака, що ми комусь десь пообіцяли, десь Єрмак з козаком спілкувалися і домовлялися. А тепер давайте будьте ласкаві, нікуди не вступайте. Це якраз прощупування, одна з цілих, судячи усього, цієї інформаційної операції. А я не думаю, що існують серйозні ризики того, що це відбудеться, тому що все ж таки після цього була повномасштабна інтервенція, і була Буча, Маріуполь, Ірпіні і багато чого іншого. Тобто для світу говорити про те, що домовленості, які були досягнуті перед. Тим як ситуація взагалі змінилася не тільки в російсько-українській війні, але й для всього світу. Ну, я не думаю, що багато хто, окрім там російських прямих лобістів і вже репутаційно спалених людей, зможе серйоз про це говорити. Але прощупування цього точно відбувається. Ба більше в цій статті направду я бачу ще одну загрозу, тому що. Можемо припустити, що її завдання це створити специфічний післясмак у європейських можновладців, які прочитають цю статтю і пересічних європейців, того, що нібито проблемою є виключно Путін, а навіть не режим політичний, і вже точно не Росія як така. Там фактично з під удару виводяться всі, включаючи козака, який вважається одним з яструбів. І у дивіться, навіть козак і той діяв раціонально і не хотів війни. А от тільки Путін в останній момент взяв і в всім прийняв це авантюрне рішення. Тобто, от якби не було би Путіна, то в принципі до цього моменту нібито все нормально було. Це перша ілюзія. Друга ілюзія. Там актуалізується у це питання якраз НАТО. Раціоналізовано, що нібито якби Україна не пішла в НАТО, то в принципі все інше влаштовувало. що це була причина, нібито цієї агресії. Але от Путін вирішив, що він хоче більшого, і тут криється великий обман, тому що зрозуміло, що мотивації цієї війни вони а не путінські, перше по-друге, не, не виключно путінські. Вони закладені в російській політичній культурі. А, і таких путіних, коли він колективний, таких путіних там дуже багато. А друге, те, що питання НАТО було лише прикриттям, і це є лише виправданням. А зрештою, воно не було причиною цієї війни жодним чином і тому домовленості, навіть якби Україна прийняла ці вимоги російські, то це не було б жодної гарантії того, що війна не відбудеться а, жодним чином. І третє, там фактично, окрім політичних еліт, то що всіх виводяться за скобки, взагалі ігнорується фактор силовиків. Військові взагалі ніби є об'єктом, їх взагалі там не існує і вони не згадуються. Тобто, а, окрім того, цікавинкою є те, що три джерела. І три джерела, які путаються в часі і просторі, коли саме ця інформація була донесена. Всі вони кажуть, що саме оце було сказано, що Путін в останній момент зірвав. Але один каже до того, інший каже під час моменту, інший каже вже після того, як інтервенція відбулася, і таким чином розмивається можливість поставити конкретне питання умовному піскову. Вибачте, о 8 годині ранку, там, 24 числа, до вас зайшла людина, і чи була така такі розмова, чи не була така розмова. А тут не поставиш цього питання. Якщо ти журналіст міжнародного медіа певного, ти можеш поставити питання, чи були такі розмови? Тобі скажуть, так вибачте, а коли? Позавчора, вчора, от тоді, в ту дату, а хто зайшов? Слухайте, ну давайте не будемо послуговуватися інформацією від одна бабка сказала. Тобто, делегітимізуються фактично ці джерела і постановка цього питання, але при цьому створюється враження, що нібито от всі в оточенні знають, що це відбулося саме так. Цікаву аналітику нещодавно видав американський інститут вивчення війни, і там, власне, припускають, що визнання Кремлем поразки у Харкові свідчить, що Путін бажає і здатен визнати і навіть прийняти поразку Росії, принаймні за деяких обставин, і зосередитися на тому, щоб відвести провину від себе. Відповідно, ну там перенести її на генералів чи, наприклад, на Шойгу. Як ви вважаєте, чи не зарано припускати, що Путін, от прям готовий визнати поразку? Я думаю, зарано припускати, але а, мають рацію в тому, що прощупується модель поведінки Путіна і в тому, як він буде реагувати і яким чином буде діяти у випадку подальших військових поразок. І тут я згоден з тією моделлю, що Путін буде намагатися відвести від себе удар, як завжди в Росії віновних знайдуть, відновних розстріляють в прямому чи переносному сенсі, але тим не менш винних будуть призначати, і ці винні будуть з армійських кол. Кіл, відповідно там зараз буде найбільше бродіння всередині. Але те, що Путін готовий вже зараз визнати поразку Росії, відійти, наприклад, або її обґрунтово для суспільства. Непевен. Тут я думаю, що це занадто поки що огульні або запопередні такі припущення. Ми бачили, що після того, як російська армія отримала Прочухана на Харківщині, то російська пропаганда, вона от спершу була дезорієнтована, а тепер. Оговталася і вимагає мобілізації там навіть на телеканалах їхніх пропагандистських дискусій на цю тему йдуть. Хоча дискусія, це, мабуть, останнє, що е, очікуєш там е, побачити. І також про мобілізацію кажуть російські воєнкори, е, певні натяки навіть зюганов у Держдумі робив. Як ви гадаєте, це е, теж таке промацування суспільної думки? Чи дійсно е, підготовка до мобілізації чи пускання пилу в очі? Що це таке? Це з одного боку промацування того, як суспільство буде відносити, чи динаміка зміниться, чи можуть всі ці персонажі переконати суспільство, що таки є необхідність мобілізовуватися і суспільство на це відреагує. Якщо побачить позитивну динаміку в цьому напрямку для Путіна, то тоді да, можуть піти на окремі кроки по обмеженій мобілізації і рухатись в цьому напрямку. Поки що. Це показувала вся соціологія і за соціальних мережах, то, що, що о, немає таких насчет в Росії, бо навпаки, мобілізації бояться і не вважають потрібною, і суспільство хоче спостерігати просто за перемогами Росії через телевізор, а ніхто сам власне йти і воювати не збирається. Тобто м десятки років демобілізації російського суспільства, взагалі його десуб'єктивізації, виявилося в те, що в Росії є пасивна підтримка. А ми підтримуємо, із серії беремо в лапки. Ми підтримуємо будь-яке рішення президента. Воювати, значить воювати, не воювати, значить не воювати. Ну звісно, краще перемагати. Якщо ми перемагаємо не військово, теж добре. І в цій ситуації вона не передбачає того, що людина бере зброю і йде вперед і, і щось там захоплює, і кудись рухається на смерть. Тому прощупування і намагання простимулювати цей процес. З іншого боку, це створення низької бази порівняння для того, що Путін потім вийде і скаже. У нас достатньо сил і засобів, а цілі спецоперації вони залишаються сталими, і ми їх досягаємо. І от всі ці гарячі голови, які хочуть воювати не тільки до останнього українця, беремо в лапки, як там Росія в Росію Росії говорити, але й до останнього росіянина. Ми не підемо в них на поваду. І вуаля, Великий Путін захищає простий народ, від зарвавшихся бояр, які хочуть пустити цей народ в м'ясорубку. Хороші. Теза, яка потім може розноситись пропагандистами і, в принципі, таким чином зупинити той негатив, який є по відношенню до Путіна, принаймні в широких масах, і перевести його на поганих бояр. Ну нічого нового, це в історії вже багато разів бачили. Тому я бачу тут двонаправлену виделку. Якщо суспільство відреагує і поведеться на цю вудочку, то тоді будуть більш широкі заходи по мобілізації. Якщо суспільство чітко реагує негативно, то тоді це інструмент перекладання відповідальності на бояр. Колишній командувач армії США у Європі Бен ходжес також написав цікаву статтю нещодавно, де він закликає Захід вже зараз готуватися до розпаду Росії, і те, що ці процеси, які вже йдуть, можуть дуже несподівано загостритися і розпочнеться безпосередньо розпад. А відповідно, Ходжес закликає Захід не проспати це, бо колись розпад СРСР, Захід проспав. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? Як гадаєте, чи почують Ходжеса у Вашингтоні? Та Брюсселі. Я не певні, що там готові зараз його почути, тому що а, є страх перед поразкою Росії, перед можливим розвалом Росії, перед а, переділом цілої низки а, сталих конструкцій, починаючи від Європи, закінчуючи а, далеку Азію. Де одразу вступає в гру Китай, де починається перерозподіл карт на всіх цих майданчиках, що чарівати низкою конфліктів і багато чого іншого. До цього світ не готовий. Відповідно, до останнього уникає того, щоб прийняти ту реальність, в якій ми опинилися. Це так само, як з російською інтервенцією. Вже всі розуміли, що вона буде, але тим не менш, світ намагався зробити вигляд, що ну може, може і не трапиться, може принесет. Так і тут українські експерти рівно той самий тез ту саму тезу, що потрібно готуватися до розпаду Росії, говорять вже роками, і не тому, що тут такі кровожадні відношенню до Росії, а тому що ми розуміємо, що для нас вкратно підвищуються всі існуючі ризики з моменту розпаду Росії. І Якщо світ не буде до цього готовий, то тоді Україні прийдеться чи не самій там з низкою ще декілька країн, які розуміють ці ризики, протистояти цьому, як мінімум. Давайте спочатку це енергетична ситуація. По-друге, це міграційна хвиля, яка хлине до нас, а по-третє, це експорт нестабільності і ціла низка конфліктів, бандитизму. Тощо на тих територіях вони будуть мати транскордонний вплив на терена України і багато чого іншого. Тому, як писав Шевченко: впала і вас придавила це не тільки може бути про Польщу, а в цьому випадку Росія ще більше ніж того Польща. Тому. Для нас тут ризики прямо пов'язані з нашим виживанням і нашим добробутом. Вони не є гіпотетичними. І світу вже потрібно готуватися, і світу вже потрібно моделювати ці ситуації, навіть якщо вони не відбудуться, і навіть якщо вони не вірять в те, що вони відбудуться. Будемо Краще сподіватися, мати що е, захід у Вашингтоні, у Брюсселі дослухаються до цього. На е, жаль, час у нас вже завершується цієї частини. Пане Олеже, ми вам дякуємо. Олексакян, політолог, був на зв'язку зі студією Радіо Інвест. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.